на цій території, на цій землі. Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні стартував масштабний мистецький фестиваль Порто Франко Гоголь Фест. Урочисте відкриття його відбудеться, власне, на Вічовому майдані ввечері. І сьогодні ми розмовляємо з одним із відкривачів цього фестивалю. Це прекрасні дівчата з Дах Дотерс. Тобто про сюрпризи і про все, що на нас сьогодні чекає, ми з вами зараз і порозмовляємо детальніше. Добрий день, Івано-Франківськ! Дівчата, з 2012 року ви є постійними учасниками Гоголь Фесту. Зараз цей грандіозний фестиваль поєднався з Порто Франко. На вашу думку, чого очікувати прикарпатцям від такої вибухової суміші? Направду, це все почалось в 2007 році в Києві, де організаторами тритижневого фестивалю були, власне, от ми. Ми вичищали це вручну арсенал, ми відкрили цей заклад. І, власне, зараз це відбувається в Івано-Франківську. Це одна з найголовніших ідей фестивалю Влада Троїцького, театру Дах, Дах Дотерс, Дах Ібрахі, аби люди надихались і привласнювали собі це повітря свободи і могли, власне, трансформувати його тут, під свою публіку, для своїх людей, дарувати, просто дарувати. І розуміти, що все починається з себе, і країна починається з себе, це як приклад, фестиваль, коли ти сам робиш. Ми, власне, не маючи освіти, Руслана була куратором візуальної програми в 2008 році, я була куратором прес-аташе, можна так сказати, як це не голосно звучить, але ми робили все своїми руками. І від прибирання до всіх оцих функцій на Гогольфесті 2008-2009 році. І тому, ну, для влади це принципово, щоб людина розуміла, що вона може все, і починала з себе. Тоді країна буде прекрасно. Дівчата, а які от у вас особисто емоції, от коли ви виступаєте от саме на фестивалях, бо це дійсно це такий вибух, як то кажуть, енергії. От я що вас тоді переповнює в цей момент? Те саме, що глядачі. Все супер. Ну, направду, це дуже цікаво. Для мене Гоголь Фест завжди, і те, що ми робимо для Гоголь Фесту, це завжди щось специфічне, зроблене для цього місця, під цю подію. І це завжди дуже трепетно, тому що ми ставимось до процесу творення дуже швидко. І, власне, тільки на сцені набуваємо навики і розуміємо, як це працює. І тому це завжди, ну, так душевно, тому що ми знаємо, що до нас прийшли найкращі глядачі. Що тому сьогодні готуєте для глядачів? Чим будете дивувати? Новинки будуть, я знаю, так? Так, можливо, людина, нова композиція. Ну, вона не нова, їй тільки рік, але для Івано-Франківська. І скільки взагалі плануєте композицій ви виконати? Чи? Щось 17, здається, чи щось таке. Десь півтори години. Півтори годинки, так. Круто. На Прикарпатті ви вже не вперше? Не вперше. Зрозуміло, як взагалі вам тутешні традиції, тобто як взагалі люди? Ми дуже-дуже прекрасно сьогодні провели день. Нам дівчата-волонтерки, дуже прекрасна дівчатка. Привіт, дівчаткам. Привіт, Мар'яна. Оленька. І показали нам прекрасну кафешечку з чудовою кавою, з фантастичними еклерами. І дуже свіже повітря. Завжди таке враження, ніби ти відчуваєш гори поряд. А гори – це ясна глибина, висота і велич. Тому ви ламаєте стереотип про тендітна дівчинка, ви такі от просто на сцені, от відеокліп, якщо дивитись, ви даєте неймовірно потужну енергію, і у вас там, я знаю, 15 інструментів, і такі інструменти, як то кажуть, нелегенькі. Що стало, чому ви вирішили дійсно, як то кажуть, зламати стереотипи і показати жінку нову, по-новому? Ну, це не просто нову, в кожній жінці це є, просто треба все показати, що в ній є.
Це тягнулося дуже давно, нам 13 років разом. І це був шлях певний. І зараз це трансформація в мистецтві, в нації, в свідомості нації. І от наразі ніби нація виштовхнула такий продукт. Треба було для того, щоб рятувати те, що є тут, і для того, щоб презентувати Україну в найкращому світі, у всьому світі. Тому... Ну, і це вкотре, дякую, це якби ми вкотре процес самоідентифікації проходимо як нація, як це не сумно, що вкотре, тому що вже кілька разів за історію України це було, потім воно пересікалося якимись або совковими, або імперськими штуками, і тепер це знову якби спочатку, і тому це треба максимально багатогранно охопити всі сфери, можливо, тому так і те, і те, і те, і тендітність, і сила має бути присутня. Ви представляєте Україну, ну взагалі катаєтеся, як то кажуть, по різних країнах Європи. От чим там публіка відрізняється? І чи це тільки фестивалі, чи можливо ще якісь заходи? Ну, різна вона всюди, звісно, вона дуже різна. Ми були навіть трошки здивовані, ось були зараз незадовго до Порто-Франко, були в Бразилії, і навіть трохи здивовані, тому що вони досить спокійні, як на ті стереотипи, які про Бразилію, ну, там всі ці гарячі південні. Приїхали в Норвегію після Бразилії, там значно гарячіша публіка. Ну, тобто це настільки залежить, можливо, ще від погоди, від якихось дуже, дуже різна публіка, але відгукується в кінці однаково. Наприклад, бразильці були такі стримані, тихі, а після того фотографувались так, наче вони просто чекали, пізнали нас і чекали просто мільйон років, де ви були. І настільки емоцій, а вже після концерту. Ну, тобто таке дуже дивне поєднання, як на мене. Правда? Так, да, дуже дивно. У вас дуже цікава суміш взагалі в жанрі, тобто фрік-кабаре і речитатив. От, що спонукало, по-перше, до вибору саме такого жанру? І, в принципі, очевидно, з переглядів на тому ж Ютубі, що людям це подобається. Тобто люди щось, можливо, чекали таке новеньке. Що, власне, спонукало і чи дійсно знайшли себе в тому, в чому ви зараз співаєте, виконуєте пісні? Ну так, звісно, це купа ідей, які в нас бродили всі ці 13 років, і Влад завжди цікавився, що вам цікаво, які у вас ідеї. Ми їх якось відбувся такий енергетичний... Ми втрапили в такий енергетичний стовп, коли ми зрозуміли, як ми можемо ці ідеї втілити. Ми зібралися цією командою, Анічка Нікітіна нас покликала і каже, хочу, щоб це було таке кабаре. І ми почали приносити різні ідеї, показували, я хочу те сказати, я це. І так воно склалося, Влад подивився, каже, так це фрік-кабаре. Я це все, як режисер глянув, каже, давайте, будемо фрік-кабаре. Ну, тобто воно більше як підходило до цього, всі ці роки, коли ми жили разом, як збиралося, як настоювалося, як вино. Потім назвали це вино якоюсь назвою, розумієте? Так, це потім не придумували. Ми не стартували з назви. Це Влад уже назвав, коли побачив, що відбувається. Ну, тобто, коли ми показали ідею цього. Такі потужні проекти, як Порто Франко, Гоголь Фест, навіть тепер в синтезі такому, мають майбутнє, на вашу думку? Тобто вони повинні його мати? Так, у них немає вибору, так. Вони мають його. Майбутнє, це прекрасно, що є ці два проекти разом. Це таке чудове створення контексту. Влад з перших днів Гоголь Фесту говорив про це створення контексту, що це дуже важливо, спілкування, обговорення, залучення дуже багатьох людей, об'єднання. І тут, що це два різних міста, це взагалі просто це чудово. Не тільки Київ, не тільки Ми щасливі, так. Це дуже прекрасно. Дуже. Супер. Дівчатка, дякую вам за розмову. А я нагадаю, ми мали інтерв'ю з чудовим Дах Дотерс, ну а їхній виступ очікуйте вже сьогодні. На цій території, на цій землі.